Неподалік від Миколаєва перекинулась вантажівка. У міській бібліотеці презентували книгу Анатолія Скульського. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На трасі Миколаїв-Ульянівка перекинувся вантажний автомобіль, який перевозив 6 тисяч курей. Фура рухалася з боку Миколаєва в напрямку Нової Одеси. У зв'язку із сильною ожеледдю машину занесло, розвернуло посеред дороги і напівпричеп з вантажем перекинувся. Водій не постраждав. Клітки з птахами, яких везли на м'ясокомбінат у Кам'янець-Подільському, розкидало по дорозі. Частина ящиків розірвалася, і кури з них розбрелися у різні боки. Дорожньо-транспортна пригода сталася в районі повороту у напрямку села Гур'ївка. Роздуми на порозі тонкого світу. Книжку з такою назвою презентували цими вихідними у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтва. Автор – Анатолій Скульський. Помер в листопаді 2016 року. Книгу представили друзі, учні та дочка дослідника. Організатори приурочили презентацію нового видання до дня народження автора. Його день народження був 15 січня. І якщо б він був з нами зараз, то йому виповнилось би від 81 рік. Ця книжка вийшла на українській мові. Він дуже хотів, щоб вона вийшла на українській мові, тому що він був патріотом України. Ця книга про українську психодуховну культуру, яка називається «Спас». Не дуже, на жаль, відома широкому загалу на сьогодні. Більше знають про таку бойову частину цього мистецтва характерників, спаси характерники. Такі слова чули. А от саме спас у розумінні такому більш науковому, більш філософському, це широкому загалу українців ще невідомо. Йдеться про розкриття прихованих і малодосліджених можливостей людини для вивчення навколишнього світу, лікування, самовдосконалення. Світ тобі і світ навколо – це єдине, ціле коло. Ти свідомий, ти космічний, тому вічний. Це як новий духовний договір з навколишнім світом самого тебе. Ти міняєшся, ти становишся кращий. До поганих людей спас не йде. До поганих людей йде чорна магія. А спас іде це можна сказати, що це біла магія. Спас мене зацікавив тоді, коли я зустрівся з сьогоднішнім найкращим учнем, знаменитого вчителя Анатолія Скульського. З ним я познайомився як в сфері спорту, але коли він долучив мене до цієї справи, я просто був вражений, що така, що я по історії знав, що був спас козацький, але що мав таку наукову підґрунтя, що це була дуже серйозна справа, така психодуховна культура українського народу. Так глибоко я не знав. Як каже голова редакційної ради видання Іван Бор-Литвиненко, книжка є своєрідним введенням до спасу. В ній викладені основні напрямки, кожен з яких заслуговує ретельного вивчення і деталізації. Під час презентації прихильники спасу прокоментували питання, як могли поєднуватися у свідомості наших пращурів християнство та езотеричне вчення – спас, котре вони самі називають білою магією. От у католицизмі були ордени, які захищали католицизм. Єзуїти, бенедикти і так далі. А ви думаєте, в нас не було? В нас були спасисти, але вони виховувалися в монастирях. От як в монастирі давали там професії. Коваль, там, столяр. І паралельно були, де вчили містичних наук. От з цих, шкіл, крім того, що були сімейні традиції, передавалися з роду в рід, ще з монастирів виходили спасисти. Так ці взагалі несли охоронну функцію. Допомогла видати книжку комерційна компанія з Дніпра. Наклад – 500 примірників. Федір Бондар, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00, а я поки що передаю слово у нашу ранкову студію. Чарівні ведучі вже підготували для вас багато цікавого, тож не перемикайтесь.